Рятувальники визволили собаку, захоплену вогнем будинку у Київському районі Одеса. Господарів у цей момент вдома не було. Пішли на роботу, аби врятувати тварину. Співробітникам держслужби із надзвичайних ситуацій довелось вибити вхідні двері. Собачку спасли, а хазяйка вон там скоро повинна бути. Так що... А не знаєте, за чого взагалі? Полгода назад был поджог с той стороны. Правда, неизвестно, или дом поджигали, или там сарай. А сейчас даже еще не в курсе. Спалахнув на горищі двоповерхового приватного будинку о пів на другу годину дня. Полум'я швидко перекинулося на другий поверх. Дим помітили охоронці, які випадково проїжджали вулицею. Саме вони викликали рятувальників. На місці працювали 7 одиниць техніки та 23 пожежники. Загасити вогонь вдалося протягом 2 годин. Ймовірну причину встановлюють.